Електросамокати вже стали частиною буденного життя міста. За словами директора комунального підприємства, у місті є 4 оператори, які надають послуги з прокату. З ними найближчим часом укладуть договір. Згідно його положень, місто має впорядкувати паркування електросамокатів. Хмельницькою міською радою було затверджено порядок використання легких електричних засобів, таких як сегвеї, гіроскутери, електросамокати. І в тому порядку було прописано, як користуватися, де залишати самокати. Також для операторів сервісу прокату було вимога на те, щоб вони свої електричні транспортні засоби залишали тільки в визначених місцях. Під такі місця міська рада виділила спеціальні земельні ділянки. Таких по місту буде 72. Здебільшого паркувальні місця зосередять у центральній частині. Та по 5 у дальніх мікрорайонах. Ці самокати користувалися, тобто вони були в русі. Не заповнювати їх безлічу, цих кількістей, цих самокатів по місту, щоб була обмежена кількість. І вони будуть сплачувати нашому підприємству, яке буде забезпечувати діяльність цих майданчиків, а підприємство, в свою чергу, буде сплачувати і податки, і паркувальний збір. Використання електросамокатів регулюється правилами, адже хаотичний рух може призвести до негативних наслідків. Де вказано вікові обмеження, де можна кататися дітям від 16 років, це тільки велодоріжки, велосмуги. А якщо така відсутня, то ближче до правої сторони проїжджної частини. Діти до 10 років тільки в супроводі дорослих. Роботи із нанесення розмітки завершать у найближчі дні. Фарбу комунальники періодично будуть поновлювати.